Вітаю, на часі новини у студії «Наживо». Для вас працює Юлія Вознюк. З переломами різного ступеню важкості у Немирівській центральній районній лікарні перебуває двоє осіб, які вчора по обіді потрапили в аварію під Немировом. Про це Суспільному розповів заступник головного лікаря Юрій Оцупок. Всього у цьому ДТП зіштовхнулися три автівки. Водій ВАЗу від удару загинув на місці, розповіла речниця Нацполіції області Анна Олійник. Додає, попередньо 20-річний громадянин Ізраїлю, який був за кермом Ауді, виїхав на смугу зустрічного руху. Він не травмувався. У лікарні пасажири ВАЗу та мікроавтобуса «Мерседес». На місці події проведені першочергові слідчі дії, проведено огляд місця події, відібрані покази свідків та очевидців дорожньо-транспортної пригоди. Відомо, що в автомобілі Ауді їхали громадяни Ізраїлю. Наразі усі анкетні дані потерпілих встановлюються. Такий злочин карається до 8 років ув'язненням з позбавленням права керування транспортними засобами. Іграшки для дітей, одяг для дорослих. Усього близько 30 коробок роздали представники громадської організації «Полум'я надії» тим, хто цього потребував. За словами волонтера Андрія Жури, це гуманітарна допомога з Франції, Норвегії та Німеччини. Також, додає Жура, тут речі з двох пунктів прийому, які діють у Вінниці. Надія Класон, прислухавшись до думки подруги, обрала для себе кофту, штани та спідницю. Жінка живе на пенсію, каже, вже й не пам'ятає, коли востаннє робила обновки. Нічого не купляю, бо я не маю за що. Пенсія 2062. 500 гривень заплатила за комунальний. А 1500 мої, та й що за них розбіжися. Підібрати одяг за розміром допомагає волонтерка Наталя Височна. Каже, щоб людям було зручніше, одяг розклали за розмірами та віковою категорією. Женське, мужське, жіноче, дитяче, чоловіче, а також окремо куртки, взуття та сумки. У мене жіночі. Приходять, питають кофти, гольфи, теплі штани та куртки. Окрім одягу, серед гуманітарної допомоги є взуття. Ніна Сидорова для себе нічого не підібрала, а ось сину придивилась. Думаю, на дачу. Хай допомагає мені, хай город копає. Собі ще ні. Поки що немає мого розміру. Ігрушки для дітей. Ну, які були на столі, такі і підібрали. Гуманітарку волонтери громадської організації «Полум'я надії» роздають щосуботи. Волонтер Андрій Жура розповідає, вживані речі тут не лише з-за кордону. Вінничани також діляться одягом, який не носять. У нас є два пункти прийому речей по адресу воїнів інтернаціоналістів 12 і Пирогова 74. Люди приносять речі. У нас є пожелання, щоб, перш за все, це були речі чисті. Юлія Вознюк, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. Цього року у Токіо на Паралімпійських іграх 2020 вперше змагатимуться тхеквондисти. Один з них – 24-річний майстер спорту міжнародного класу Антон Швець. Хлопець родом із Ладижина. Як готується до змагань, розповість Івана Дзівінська. Здрасте. Добрий ранок. Добрий ранок. Ранок Антон розпочинає з музики. Далі – особиста гігієна. Каже, ніколи не снідає, а майже все життя звик обходитись без сторонньої допомоги. Сам закриває двері і йде до спортивної зали. Кожному в житті, ну, скажімо, і свій шлях, і свої проблеми. Я в дитинстві дуже багато разів падав. Я просто вставав, в мене бігла кров з коліна чи ще щось. Я просто встав, як нічого не було, і йшов собі далі. Йде далі, не зупиняючись, і сьогодні. Чемпіон світу, багаторазовий призер чемпіонатів Європи. Майже щодня тренується по 4 години. Саме сюди тепер уже чемпіон вперше прийшов 6 років тому. Це був равлик, який сидів в своєму панцирі і боявся голос подати звідти. На зараз це впевнена в собі людина, яка є чемпіоном. Ну, в нього повний комплект нагород. Золото, срібло і бронза з чемпіонату
світу. Тренер Антона показує листа від президента Всесвітньої федерації тхе-квондо до президента Паралімпійського комітету України. Наших три спортсмена – Антон Швець, Вікторія Марчук і Юлія Ліпіцька – по своєму рейтингу прийшли для участі у Паралімпійських іграх. Він буде єдиним спортсменом в своїй категорії 43-44 клас, який буде битися без рук. У всіх спортсменів є одна повноцінна рука. Вони можуть закриватися, вони можуть штовхати, вони можуть бити цими руками. В Антона цього всього нема. Аби бути на рівні, то й кращим за суперників, тренер декілька років працює з Антоном найперше над балансом. Перше змагання, на яке він їздив, була проблема, бо без рук і важко тримати балансировку. Звичайно, що він падав. Він на батуті просто ходив і відпрацьовував, так що постійно його хитало. Це Льоша. В нього є сенсорні пластини, які вставлені всередині жилета. Спортсмена одягається сенсорний носок на ногу, і коли виконується певної сили і певної точності попадання, на табло електронному свідчується 2 бала чи 1 бал, в залежності від того, який удар виконується. На Льоші Антон відпрацьовує точні удари. Це перший етап підготовки до Олімпійських ігор. Останній етап аж в серпні місяці. Досягати мети Антон поїде разом зі збірною України до Токіо на літні паралімпійські ігри цьогоріч у серпні. Івана Дзвінська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. Сьогодні у селі Хомутинці, що на Вінниччині, співали, жартували та розігрували призи. Так, громада щороку згадує поета-земляка Степана Руданського, розповіла Суспільному очільниця села Оксана Мудрик. Цьогоріч українці відзначають 186-ту річницю від дня народження гумориста, який народився 6 січня 1834 року. Більше розповість Юля Бараболя. Свято гумору і сатири у Хомутинцях проходить у місцевому будинку культури. Співають, розповідають гуморески та показують театралізовані постановки самі ж мешканці села. Наталя Смолківська у Хомутинцях працює бібліотекаркою. Сьогодні на сцені вона у ролі Солохи. Я що хотіла сказати, те й сказала. Це моя гаряча зброя, тільки що спече дістала. Від нападників стережуся. За словами очільниці села Оксани Мудрик, свято сатири і гумору у них проводять з 1981 року. 186 років тому наші славні хомутинці дали світові славетного Степана Руданського. Поет, гуморист, ревнистий лірик. І дійсно, що він заслуговує так, щоб стільки років жити у віках. Наталя Бондар каже, для жителів села свято Руданського – це традиція та ще один привід зустрітися з односельцями. Кожного року ще з маличку, пам'ятаю, батьки проводили мене на свято Руданського, і з тих пір кожного року я відвідую, тому що дуже пишаюся своїм земляком. Ті, хто завітав на свято, окрім гарного настрою, мав нагоду виграти подарунок. Учасники лотереї заздалегідь купували папірці з номерами, які під час свята розігрували. Вартість квитка – 30 гривень, каже Мудрик. Пилосос ручний! Дар'я Кочмаринська каже, її родина купила не один такий квиток. Перераховує, що виграла. Кольорові олівці, блокнотик з дельфінами і розмальовку. Завтра свято гумору і сатири до 186-ї річниці від дня народження Степана Руданського продовжиться на центральній площі міста Калинівки. Туди, за словами організаторів, з'їдуться гумористи зі всієї України. Також там озвучать імена переможців Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені Степана Руданського. Юлія Бараболя, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. І наразі це була остання інформація. Більше новин дивіться вже в понеділок о 7:30. Бережіть себе та своїх близьких.